Прем'єри від Foxtrot. Зустрічайте новинку від компанії Nikon у Foxtrot. Новий Coolpix S32-2.0. Зібралися відпустку? Функція «Інтелектуальний портрет» допомагає розпізнавати обличчя. Фотографуйте щасливі посмішки, а Coolpix S32-2.0 подбає, щоб вони виглядали якнайкраще. Ексклюзивно у Foxtrot. 16 мегапікселів, шестикратний оптичний зум та 18 сюжетних режимів. Усього за 999 гривень. Foxtrot – місце прем'єр від найкращих брендів.